Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 2 липня. Сьогодні у випуску. Гальмування реформи. У трьох містах Сумщини не поспішають укладати декларації із лікарями. Зафільмували свій злочин. У Сумах затримали юнаків, які справляли природні потреби на пам'ятник героям Майдану. 17-ті Сурми України. Ставили рекорди, зізнавалися у коханні і вражали музичною палітрою. Не хочете працювати – віддайте повноваження. На обласній апаратній нараді очільник Сумщини розкритикував керівництво трьох райцентрів за гальмування реформ та погіршення соціально-економічної ситуації на місцях. Також говорили про підтримку військових та початок вступної кампанії. Три міста – Суми, Конотоп та Ромни – тягнуть Сумщину донизу у питанні впровадження медичної реформи. За інформацією обласного управління охорони здоров'я, робота щодо підписання декларації з сімейними лікарями тут гальмується. Найгірша ситуація залишається сьогодні в місті Суми, де підписано лише 10 800 декларацій, що складає 4% лише від чисельності населення. Місто Конотоп при такому населенні має лише 121 декларацію, що складає 0,1% від населення. Місто Ромни взагалі дивує – 0. Якщо взяти скласти населення міста Суми, Конотоп і Ромен, це фактично є 50% населення всієї області. В обласному центрі мають пояснення такій статистиці. Умовно, низький показник укладання декларацій пов'язаний з тим, що ми ледь не єдині в Україні. Паралельно з процесом перетворення закладів в комунальні некомерційні підприємства здійснювали також реорганізацію, виокремлюючи первинну ланку із лікувально-профілактичних закладів міста. Відповідно, старт приписної кампанії в нас дещо затримується. Не працюють органи місцевого самоврядування, а критикують чомусь обласну владу, нарікає губернатор. Що обласна державна адміністрація не відповідає за дії органів місцевого самоврядування. Вона може консультувати, допомагати, аналізувати, перевіряти делеговані повноваження, чим ми займаємося. Але працювати за органи місцевого самоврядування ми не повинні. Хоча інколи в мене виникає така думка, що в принципі ми б справились, якщо б нам би делегували повноваження. Будь ласка, ми на себе готові взяти відповідальність. Делегуйте повноваження, побачите, все буде зроблено. Майже 19 мільйонів гривень державної субвенції має отримати Сумщина цього року на придбання та будівництво житла для дітей-сиріт. Але, говорять в обласній службі у справах дітей, ефективне використання цих коштів під питанням. Причина, знову ж таки, в органах місцевого самоврядування. Через політичні чвари низка великих міст області досі без бюджету. З приводу того, що там не прийняті бюджети, члени комісії вирішили, що гроші і дитина не повинна бути заручниками тієї політичної ситуації, яка є у Конотопі і в Глухові. Гроші на придбання квартири для дитини-сироти із Конотопа, з Глухова передбачені. Чекаємо прийняття їхніх бюджетів. Гроші поки що залишаються на рахунках. Микола Клочко звертається до міських голів, виконавчих комітетів та депутатів. Закликає не робити людей заручниками своїх амбіцій. Тому, хлопці, все, амбіції прибрали, сідайте, домовляйтеся, бо винні завжди не знайдуться. Папа Римський, Клочко, президент, хто завгодно. ООН, Перес де Куельєр і всі інші. Тому давайте знайдемо нормальну конструктивну роботу. Без епатажів, без бійок, без лайок. Люди ж бачать і, я думаю, зроблять висновки на майбутнє. Підтримка Збройних сил та правоохоронних органів. Посадовці звітують, минулого року були виділені значні кошти для придбання спецтехніки та обладнання. Організований ремонт автомобілів, які постраждали у зоні бойових дій. А в рамках шефської допомоги військові частини отримували і отримують гуманітарну допомогу. За даними військових, Сумщина найбільш є щедрою в плані надання гуманітарної допомоги військовослужбовцям. І це також є предмет нашої гордості. Також хочу окремо зазначити, що за підсумками минулого року і половин першої половини цього року жодне звернення військових формувань не було поза увагою. Зусилля Сумщини у справі підтримки захисників України не залишились непоміченими. Міністр оборони України Степан Тимофійович Полторак
нагородив голову обласної державної адміністрації Миколу Олексійовича Клаща медаллю за сприяння Збройним силам України. Та нагорода, яку я отримав, це не лише моя нагорода, це нагорода всіх нас і працівників адміністрації, управління і обласної ради. Ми і далі будемо працювати в цьому напрямку. І те, що, можливо, десь хтось там вже не вважає за потрібне, але це не про нас. Ми далі будемо допомагати виділяти кошти військовим частинам, збройним формуванням і нашим збройним силам. В Україні стартувала вступна кампанія 2018. Вона, зазначає керівник обласного департаменту освіти, має низку суттєвих нововведень. Одне з них – подання заявок у вищі навчальні заклади в електронній формі, для чого потрібно зареєструватися в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Дуже багато запитань у абітурієнтів, як саме працює система, то на сайті Міністерства освіти спеціально створене таке посилання, є інформація, покрокова інформація, як створити електронний кабінет, як себе зареєструвати. Обов'язково, на що хотіла я звернути увагу, це не використовувати скриньки, які не дозволені в Україні. Хочу нагадати, це Mail.ru, Yandex.ua. Серед інших змін – уніфікація предметів для вступу під кожну конкретну спеціальність. Зменшення кількості заяв, які можна подати на місця держзамовлення – 7 заяв на 4 спеціальності. Застосування коефіцієнтів для певних цільових груп абітурієнтів – сільський, регіональний або галузевий. Також при вступі до магістратури за певними спеціальностями обов'язковим стає складання іспиту з іноземної мови. Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, АТВ. Низькі закупівельні ціни на молоко вбивають українське село. На Сумщині селяни масово пускають корів під ніж і готуються їхати на заробітки за кордон. У цьому особисто переконався один із лідерів опозиційного блоку, який відвідав область із робочим візитом. Після спілкування із людьми Юрій Бойко пообіцяв підняти питання державного контролю цін та відтермінувати заборону закупівлі молока у населення. Позаминулого року Верховна Рада в рамках декомунізації повернула селищу міського типу Червоне, що на Глухівщині, історичну назву Есмань. Але після цього життя людей, говорять місцеві, а їх тут 1300, на краще не змінилося. Навпаки, через зменшення закупівельних цін на молоко більшість селян опинилися у скрутному становищі. Сьогодні молочна галузь, ну скажімо, на селі – це основний достаток жителів. Більшість людей, по суті, живуть за рахунок молока. Якщо брати таку статистику, на 17 квітня цього року у нас у селищі було 163 корівки. Ось по сьогоднішній день, по 27 червня, уже поголів'я зменшилося на 11 корівок. Молоко в селян закуповують по 3 гривні 50 копійок – це дешевше, ніж вода. Але навіть цих коштів люди не матимуть через впровадження з 1 липня нових стандартів на молочну продукцію. Це зобов'язання Україна взяла на себе в рамках асоціації з Європейським Союзом. Пенсіонерка Надія Іванівна вже думає над тим, аби попрощатися зі своїми коровами-годувальницями. Ну, я хочу сказати, що я ще на пенсії, ще якусь 1400 получаю, а як от дівчата є зовсім не на пенсії, як з молока вижити? Я думаю, що треба нам допомогти чуть-чуть і з молоком, і з усім на світі. І з роботою, звісно. Може б хтось би десь і робив, але нема в нас роботи. Як тепер бути і де працювати – актуальне питання і для пані Валентини. Як мені це виживати? На Польщу? Я оце так подумаю. Навіть, поїду я в Польщу заробляти гроші, будемо полякам даїти коров, а не в Україні. Осталося село, і це наш возраст, 55-60, оце ми додержимо, і далі все. Село вимирне. Своїми бідами мешканці Есмані діляться із Юрієм Бойком. Співголова опозиційного блоку та керівник фракції цієї політичної сили у Верховній Раді приїхав на Сумщину із робочим візитом. Зізнається, коли почув ціну, за якою в селян закуповують молоко, був шокований. Насправді, це абсолютно чіткий монопольний зговор. Кілька заводів договорюються, давайте ми по цій ціні брати, а так не беремо. І це має вмішуватися государство. Я не в сьогоднішній власті, а якраз в опозиції, але я буду ставити питання, щоб вони зайнялись цим і допомогли людям, щоб не було 3,50. Тому що для мене це було взагалі... Шок. Ще одне питання, яке керівник опозиційного блоку обіцяє підняти перед нинішньою владою – відтермінування заборони закупівлі молока у населення.
Політик переконаний, людям потрібен час і державна підтримка, щоб адаптуватися до нововведень. Будемо требувати, щоб був перенесений срок остановки прийому молока у домохозяйств до моменту, поки люди не отримають можливість купити доїльні апарати і виконати требування, які заложені в ТУ. Ніхто не проти того, щоб було повищено качество молока, люди теж за, і закупочні ціни, щоб були повищені. Але людям треба допомогти, щоб вони могли купити відповідне обладнання. І не розпространяти дотацію, як сьогодні, по ручним своїм бізнесменам крупним, коли до рядового фермера вона не доходить, а давати якраз тим, хто сьогодні кормить село, фермерам і оказувати їм підтримку. Якщо влада не почує вимоги людей, то опозиційний блок підтримає селян у поїздці до Верховної Ради, аби люди донесли реальний стан речей до депутатів. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. У Сумах патрульні затримали двох юнаків, які справляли природні потреби на пам'ятник героям Майдану. Свої дії порушники знімали на мобільний телефон. Двох юнаків, що справляли природні потреби на пам'ятний знак героям Майдану у сквері Героїв Небесної Сотні, патрульні помітили вночі. Два моїх колеги-напарника вискочили з автомобіля, побігли до даних осіб. Я поїхав на Париж, щоб не дати змогу правопорушникам втекти з місця події. При затриманні один з правопорушників намагався викинути мобільний телефон, але ми йому завадили це зробити. А також інший викинув свій паспорт. На місце одразу викликали слідчо-оперативну групу. Як з'ясувалося, свої дії порушники знімали на мобільний, тому й намагалися швидко позбутися доказів. Попри те, що процес зафільмований, у вчиненому не зізнаються. Якісь неправомірні дії, чесно сказати, не можу, тому що, на жаль, не пам'ятаю цього. Підтверджуєш це, що ти винен? Чоловік сильно похож на мене, мочиться на даний пам'ятник. І сильно похожий на вас, і так само одягнутий, так? Судя по всьому, так. Затриманим, один з яких випускник юридичного факультету, оголошено підозру за фактом хуліганства. Активісти вважають, що цього замало. Те, що зробили ці молодики, те, що вони знімали це на камери, те, що вони свідомо, як кажуть, робили ці вчинки, це прояв сепаратизму. Хочеться не те, що їх лишити громадянства України, а видворити до тих країн, які насамперед цим хочуть поплюжити нашу неньку Україну. Юнакам загрожує обмеження волі на срок до 5 років або позбавлення волі на срок до 4 років. Нині одному з них обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на 60 діб. За матеріалами патрульної поліції Сумщини, АТВ. Хуліганство і цинізм за законом, неповага до героїв та своєї держави за нормами моралі. Губернатор доручив посилити патріотичне виховання у школах і вишах і дослідити, як таке могло статися у обласному центрі. Крім кримінального переслідування, я думаю, що ми маємо зробити висновки і провести для себе аналіз, чому так сталося. І круг спілкування цих людей, де вони вчились, чому це таке могло відбутися. Бо це дійсно резонансна ситуація. В наших школах, вузах, думаю, треба більше уваги приділяти роз'яснювальній роботі, патріотичному вихованню. Краща громада Сумського району. Такий почесний статус уже рік тримають жителі Сули. Відсвяткувавши з усією Україною 22-ту річницю прийняття Конституції, вони запросили гостей на своє свято – День рідного села. Хто прямує з обласного центру Суми до столиці України, міста Києва, ніколи не промине оці чудові краєвиди. Ми зараз знаходимось у Сулі, бо в Сулі день села. Як годиться, на свято громади збираються почесні гості. З головної сцени у відремонтованому сільському будинку культури звучать щирі вітання від керівників району, депутатів обласної і районної ради та сусідів. Із саду Шпилівки, Терешківки, Великих Вільмів, Низів, Косівщини і Голубівки. Шановні сусіди, найближчі сусіди, дозвольте мені від садівської громади привітати вас з вашим найголовнішим, мабуть, святом – це День села, коли збирається вся родина і вирішує всі питання, які стосуються життя громади. Мешканцям громади бажаю миру, щастя, здоров'я,
благополуччя вашим родинам та Божого благословення. Ну і щоб у вас в громаді завжди витав козацький дух, я вам подарую. Хочу побажати кожному міцного здоров'я, достатку, взаємоповаги один до одного, добра. І хочу побажати, щоб у кожного із вас, в вашій родині, завжди був мир, добро і спокій. Також хочу подарувати маленький подаруночок. Ікона, яка, мабуть, буде доказом того, що у вас дійсно велика, міцна родина. Міцну сільську родину, де проживає 800 жителів, уже 8 років очолює Іван Крючков. Про своє село говорить з гордістю, про його жителів-земляків – з повагою. У селі у наступному році буде 150 років, так літопис наш свідчить. Але деякі перекази говорять, що набагато раніше було це село. Перший раз засвідчено воно в 1859 році, як сульські постоялі двори. І біля нього, звичайно ж, було ж і село. Надихає бажання працювати. Працювати для своєї громади, для свого села, в якому я виріс, в якому я все своє життя пропрацював. Його скільки енергії позитивного, плюс людські якості. Він щедрий. Я ж бачу, що багато робиться навіть не за гроші сільської ради, а за гроші його родини, за гроші його особисті. Він такий компанійський. Разом з тим, він дуже скромний як людина, і оце викликає до його довіру. Він мало говорить, але все-таки багато робить. Хвилина мовчання гуртує сільчан у спогадах про тих жителів Сули, які віддали своє життя під час Другої світової війни та нині у бойових діях на сході України. Далі, за традицією, вітають найстарішу жительку Сули, 90-річну Іщенко Марфу Макарівну. А згодом на сцену будинку культури піднімаються і наймолодші. За цей рік у Сулі народилось 8 малюків, яких громада щиро вітає подарунками. Спільна праця для рідного села – це головний секрет успіхів, яких досягли сулівчани. Благодаря нашому очільнику голови сільської ради, це Крючко Івану Олексійовичу, це йому велике спасіба тому, що він організував це свято. І йому велике спасіба за те, що він вносив вклад великий у розвиток інфраструктури Сульської сільської ради. Благодаря йому, звісно, це все село живе, розвивається. Це людина на своєму місці. То що таки побільше керівників би в громадах був би порядок і було б жило село. Ремонтують свої дороги, 2 ФАПи, 2 бібліотеки і школу, вкладають працю і душу в благоустрій. Обробляють землю, щоб усім було і хліб, і до хліба. Так і вибороли першість у Сумському районі. Я вас вітаю, шана вам так тримати, щоб в слідуючому році теж ваша сільська рада зайняла перше місце. За високий професіоналізм, сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток соціально-економічної та культурної сфери Сульської територіальної громади та з нагоди Дня села грамотою голови Сумської районної державної адміністрації нагороджується Крючком Іван Олексійович, голова Сумської ради. Що ще? Ваші бурхливі оплески вашому очільнику. Сула, знаходячись на столичній трасі і в Сумському районі, має амбіції. Сула стала центром культурного життя. Тут ми провели на цій сцені і районні свята, і обласні заходи. Це районний фестиваль хорового мистецтва «Співодари», районний фестиваль молодіжної творчості «Молоді голоси», «Хліборобська пісня». І плануємо ще з Іваном Олексійовичем провести хореографічний фестиваль. Проведемо, да, Іван Олексійович? Розширимо тут сцену, або на вулиці зробимо майданчик. Я хочу сьогодні подякувати Івану Олексійовичу за підтримку, щиру підтримку культури в Сумському районі. Дитяча програма з розвагами і яскравий святковий концерт. Сулівчани разом з виконавцями підспівують і підтанцьовують. Може бути ще кращий настрій, ніж сьогоднішній. Це святковий, веселий, радісний. Враження прекрасне.
гарний концерт, гарні люди, виступаючи гарно співають. Велике спасибі за таке прекрасне дійство. Ближче до вечора свята завершується. Солівчани обіцяють гостям наступна зустріч, чи це День села, чи новий масштабний фестиваль, буде не менш яскравою. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Ставили рекорди, зізнавалися у коханні і вражали музичною палітрою. У Сумах у 17-те пройшов фестиваль духової музики «Сурми України». До міста над Пслом з'їхалися 12 оркестрів, аби дивувати містян класичним та сучасним репертуаром. 12 оркестрів і понад півтисячі учасників свята приїхали до Сум напередодні Дня Конституції, аби масштабно та гучно відкрити фестиваль духової музики «Сурми України». Колоною музиканти рушають театральною площею, вітаючи сумчан та гостей міста на фестивалі. Сьогодні радо вітають сумчани, один із найулюбленіших колективів учасників фестивалю «Сурми України». Ці два дні саме наше місто стане столицею, центром духової музики. Саме ці два дні наше місто перейде в царство духової музики. Маю честь відкрити 17-й фестиваль духової музики «Сурми України» в місті Сумах. Як сказав наш земляк, народний артист України Анатолій Макаренко, любіть своє село, любіть своє місто, любіть свою Україну і прославляйте її. Так от наш земляк Володимир Федорович Деркач разом із усіма учасниками прославляє не тільки Сумщину, а прославляє і Україну. Найголовніше, щоб мелодії, які будуть лунати під час цього фестивалю, вони стали передвісниками миру. Сурми України знані за межами нашої області, а колективи щороку перевершують самих себе, говорять глядачі. Єдиний дівочий колектив фестивалю – оркестр «Орксолана» – до Сум приїздить вже вдев'яте. В Кореї, коли ми були взимку, я почула цей твір. Він мені настільки сподобався, я ним захворіла. І поки я його не зробила для колективу, а просто грати музику – це одне. А коли ще дівчата рухаються, танцюють, адже це дівчата, вони приносять якусь красоту, краса, кажуть, і музика врятує світ. Наймолодші музиканти приїхали із Київщини. Вони аматори і єдиний сільський колектив на фестивалі. Це дуже-дуже важливо для розвитку духової музики в Україні в цілому, тому що фестиваль – це те місце, де люди збираються, грають, спілкуються, обмінюються інформацією, і це сприяє кращому розвитку. Хотіли б, щоб такі фестивалі були більш масштабними, щоб більше приїздило дитячих колективів. За традицією, серед учасників духовий оркестр 27-ї Сумської реактивної бригади, колектив головного управління Нацполіції області Сумського вищого училища мистецтв та культури імені Бортнянського та кадетського корпусу імені Харитоненка. Да, это я гордость нашей Сумщины, это да. Это же не отнять. Вже в День Конституції у Сумах зранку лунає духова музика. Учасники розігріваються і влаштовують музичні змагання. Атмосфера чудова. Ми неодноразово вже є учасниками фестивалю «Сурми України». І завжди дуже приємно приїхати сюди, поспілкуватися з диригентами, з колегами. Завжди приємно побачити нові шоу-програми оркестрів, чогось навчитись. І дуже приємний і хороший настрій. Оркестри шикуються на Майдані Незалежності. Лунає гімн України, урочисто підіймаються прапори.
Тривалі приготування варті того, аби відчути позитивну енергетику, яка надходить від глядачів. Військовий оркестр з Чернігова підкорює серця сумчан вже вшосте. Маємо досвід певний, взагалі дуже часто беремо участь в різних фестивалях, не тільки на території України, а й за кордоном в Європі. Навіть навіть в минулому році були в Китаї, вперше за незалежність України військовий оркестр цей був. Ну, Суми дуже гарно зустрічають, дуже все радісно, красиво. Незмінні учасники фестивалю – військовий оркестр 27-ї Сумської реактивної артилерійської бригади. У 2021 році нашому колективу виповнюється століття. Це є один із найстаріших військових колективів в усіх Збройних силах. І він є незмінним учасником Сурми України. З 2000 року він і відкривав, і по сьогоднішній день він дарує глядачам свою творчість і радість. В захваті від грандіозної музичної події не лише сумчани, але й гості міста. Пані Любов кожного року приїжджає з Миропілля, аби насолодитися майстерністю віртуозів. Атмосфера краще і не передати, душевністю тут аж випирає з грудей. Ми дуже раді. Найкращий праздник у мене за год, найкращий. Я люблю музику, що таку духову. Дякую, хто організатор. Сьогодні такий день, всі приподняті настроєння. Почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов пригадує історію створення фестивалю. Це започатковано десь років 17 назад. Я пам'ятаю, в цьому кабінеті до мене зайшов мер міста, де був Андронов, і був приглашений Свідлов. У нас був тоді інститут артилерії, кажуть, це був, да, вже не арт училися, і там було лучший, може, духовий оркестр. Кажу, ти, слухай, ти можеш приглашати своїх колег з Міністерства оборони, і тут організувати, хто лучше грає. От з цього почалося. А потім воно розвивалося, стало всеукраїнським таким святом Сурми України. Започаткували, я говорю, от 17 років назад, мені дуже приємно, що воно продовжується. Сотні людей зустрічають на центральній вулиці Сум марш-парад духових оркестрів. Саме, мабуть, найкраще, що є в Україні. Це свято, це раз, по-перше. А по-друге, що місто Суми тепер знає не тільки Україна, мабуть, весь світ. І це свято приносить таке радість, натхнення, задоволення. Ввечері 28 червня сумчани і гості міста збираються на стадіоні «Ювілейний», аби насолодитися гала-концертом. Непревзойдённо. Я завжди, завжди хожу на ці праздники. Як би себе не чувствувала, я все одно прихожу. І дуже довольна. Очень. Сьогодні є великий концерт. Сьогодні концерт дуже супер, хороший. Ми з першого року заснування завжди його відвідуємо. Ті враження, які бувають після цього фестивалю, вони живуть багато років і ще потім в душі згадуєш. Одеса – це Севастополь, який ми кожен рік його спостерігаємо, любимо і все. Це чудове дійство, його не можна пропустити. Це, мабуть, єдиний такий захід в місті, який об'єднує всі верстви населення. Ми замахнулися вперше на встановлення рекорду України на найчисельніше виконання духовного гімну України «Молитва за Україну». Сказано, зроблено. Цілий стадіон, як єдине ціле, в унісон озвучує найпотаємніше прохання Всевишньому. Нашого міста, друзі, це наша з вами спільна нагорода і перемога. Мер Сум почесною відзнакою нагороджує засновника фестивалю Володимира Деркача. За рішенням міськради він тепер почесний громадянин міста Суми. Народний артист України зізнається, надзвичайно щасливий з того, що фестиваль має таке довге і цікаве життя. Ну, таких фестивалів я об'їхав півсвіту, на Україні нема, крім Суми.
Ми сьогодні співаємо українських пісень, заспіваю куплет авторської пісні, яку я виконую «Україна». Ця земля єдина, рідна Україна, батько тут і мати вчили працювати, хай зростають діти, будемо радіти, бо нашому роду нема переводу. Слава Україні! Героям слава! Кілька днів суцільного драйву, щирих емоцій, незабутніх мелодій. Місто над Пслом вкотре згуртовує навколо себе яскравих людей. І вже знає, чим дивуватиме на наступних 18-тих Сурмах. Обіцяють гостей з-за кордону і чимало цікавинок. Та перш за все, першокласну духову музику. Тоня Борзеленко, Марина Карпенко, Анна Світлична, Валерій Коваленко, Сергій Митенко і Максим Ткачов. АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви, як завжди, можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А просто зараз дивіться прогноз погоди. На все добре, до зустрічі!